Охоронна табличка на вулиці Вернадського, 12, у Дніпрі не дає спокою вандалам. Перед Новим роком її знищили вперше. На те саме місце дизайнери повісили тимчасово із зверненням до потенційних хуліганів. Не пройшло і півдня, як і цієї таблички теж не стало. У поліції кажуть, наразі обидва факти зареєстровані до журналу єдиного обліку соборного відділення поліції. На місці працюють слідчі. Встановлюють обставини події та причетних до пошкодження майна. Відпрацьовуються камери відеоспостереження, опитані мешканці будинку щодо можливих осіб, які могли це скоїти. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі до 3 років.